Оксана Савчук, місто Івано-Франківськ, 83-й виборчий округ, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Сьогодні, як і тиждень тому, одним з найгарячіших питань, які досі залишаються невирішеним, для нас усіх прикарпатців є питання наслідків стихії, яка прийшла до нас і яка завдала дуже багато шкоди. Ця шкода була завдана людським угіддям, будинкам, домогосподарствам, знищено мости, інфраструктуру, дороги, пошкоджено дамби, гідравлічні споруди. Неодноразово ми, депутати від Прикарпаття, я особисто зверталася до уряду з тим, що нам потрібно максимально швидко внести зміни до державного бюджету та виділити ще додатково 2 мільйони гривень від тої суми, яка зараз виділена. Чому ми на цьому наполягаємо і чому для нас це є важливо? Найперше, ми хочемо розуміти, з чим ми залишимося на початок осені та зими. Адже зруйновані мости не дають можливості людям доїхати до своїх домівок. Пошкоджені дамби постійно створюють загрозу того, що дамби можуть обвалитися і вода вся в майбутньому затопить найближчі села. Як кожна года торкнулася міста Івано-Франківська, і що саме ми просимо? Що громада просить? По мінімуму в уряду, розуміючи, що в державі зараз є кошти, але їх небагато. Ми просимо 81 мільйон тільки на те, щоб відновити пошкоджені ділянки дамб річки Бистриці Солотвинська та річки Бистриці Надвірнянська. Тому що з боку лівобережна дамба біля моста на Пасічній потребує того, щоб вона була укріплена. Також на Бистриці з боку сіл Угорники та Микитинці ми повинні спорудити теж дамбу і відновити те пошкодження, яке було завдано під час стихії. А також ми повинні надати допомогу людям, які знаходяться в селі Підпечери Тесменецького району, в яких 200 домогосподарств були повністю затоплені, пошкоджене майно, пошкоджена городина, пошкоджені подвір'я і самі домівки, які потребують капітального ремонту. Люди залишились відірвані від суші, тому більше 3 днів продукти харчування їм доставляли ми на моторних човнах. Так, звісно, міська влада міста Івано-Франківська і міський голова Руслан Марцінків докладають максимум зусиль для того, щоб в міру наших можливостей було все зроблено для того, щоб наслідки повені були усунуті. Але цих коштів, які зараз є в міських бюджетах, катастрофічно не вистачає. Адже після пандемії коронавірусу, який досі триває, де в нас на 98% заповнені всі ліжка в лікарнях хворими, наш резервний фонд практично виснажений. І коштів у міських бюджетів не вистачає. Тому сьогодні я хочу звернутися до парламенту, і з цим зверненням я зверталася у середу, а також до уряду з тим, щоб все ж таки цього тижня були внесені зміни до державного бюджету та виділені кошти в 2 мільярди гривень на подолання наслідків повені на Прикарпатті та на території Івано-Франківської ОТГ. Сьогодні я з цими словами звертаюся від імені всіх прикарпатців, від імені івано-франківців, всіх тих людей, які очікують руки допомоги, які очікують від того, що держава, попри все, не забуде про них, вона дозволить їм спокійно мати віру в те, що дороги, інфраструктура, дамби та їхні помешкання будуть відновлені. І в цій справі ми виступимо спільно, незалежно від партії. Все, шановні колеги, найважливіше в Україні і в Конституції – це її громадянин. Сподіваюся, що зміни до держбюджету будуть прийняті, і кошти як для міста Івано-Франківська, так і для Прикарпаття будуть виділені. Слава Україні! Україні, Оксана Савчук, Всеукраїнське об'єднання «Свобода».